Концепція нової української школи починається з сьогоднішніх студентів, які незабаром стануть біля дошки і навчатимуть школярів. Питання реформ загальноосвітньої школи обговорили за круглим столом в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського. На реформування в середній освіті вже давно чекають і вчителі, і учні, і батьки. До обговорення концепції долучились студенти філологічного факультету, які на практиці вже спробували себе в якості вчителів-мовників. Ми спробуємо обговорити ті питання, що пов'язані із реформуванням організації мовно-літературної освіти в Україні, в нашому регіоні. Спробуємо поговорити про те, яких змін ми чекаємо у зв'язку з цією реформою у змісті шкільних програм, державних стандартів, якого оновлення потребує методика проведення уроків української мови і літератури, якої підготовки потребують вчителі. Підхід до нової української школи базується на принципово інших засадах. Ми в даному випадку вже повинні розглядати під кутом зору формування певних компетенцій. Які ці компетенції, як їх реалізовувати через викладання мови, через викладання літератури, яким чином відбувається формування фактично нового випускника нової школи. Студенти 4-5 курсів філологічного факультету мали змогу поділитись своїми спостереженнями та висновками від проходження виробничої практики в школах. Адже навчаючись в університеті, ще є час підготуватись до викладання за концепцією нової школи. Валентина Гурова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.